вітання шановні телеглядачі на телеканалі Ритми ТВ «Грані мистецтва». Я і ведучий Сергій Виткало. У нас сьогодні в гостях диригент симфонічного оркестру «Бревіс» Геннадій Фіськов. Геннадій Фіськов закінчив Рівненське музичне училище клас акордеону, Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка, оперно-симфонічне диригування. Організатор та керівник симфонічного оркестру РДГУ обласної філармонії. З 2002 року керівник симфонічного оркестру «Бревіс». У мене є декілька питань стосовно вашої роботи як в симфонічному оркестрі, тобто як він був заснований. Також питання щодо роботи по вашому основному місцю, а також роботи по основному місцю роботи по гуманітарному університету. Геннадій, скажіть, будь ласка, як виникла ідея створення саме колективу і які були варіанти? Чому саме симфонічний оркестр з рок-хітами? Ну, симфонічний оркестр з рок-хітами – це вже похідне, це вже спочатку. Як з'явилася ідея створення «Бревісу»? З'явилася дуже давно, і то спричинило ряд таких якихось знайомств і, можна сказати, таких заказів для аранжування, для роботи. Дуже багато починалося все, я можу сказати, прямо з Республіки Польща. Тобто був хороший музикант, є агент, який от потребував симфонічний оркестр на виїзд, наприклад, на гастролі. В свій час я взяв все це робити, не маючи ще абсолютно нічого, ні оркестру, ні партитури. Головне було бажання, да, поїхати і щось робити. І декілька хороших виступів ми себе добре зарекомендували, і після того вже створився колектив, який на той момент і в Польщу їздив, і можна було би вже працювати якби тут на місці. Тому і коли ми більш осіли, тому і вже з'явилася ідея. Не то, що ідея, але не розпускати тих людей, вже вони були якби єдиною командою. Тоді просто ми придумали назву, назвалися «Бревісом» і попливли далі. Яка кількість осіб, учасників колективу була на період його створення? І яка там було набагато ще більше. Ну, все залежить так само, що ж кажу, від програми, від проєкту. Тобто на той момент, коли ми возили там класику, романтику, ну, класичну музику за кордон, то треба було, звісно, що повний симфонічний, це налічилося близько 40 чоловік, це точно було музикантів. Наразі ми маємо проєкт, наприклад, «Рок-легенди», якому вже теж достатньо років, і налічує в собі декілька програм повноцінних, то от іменно «Рок-легенди» має 30 чоловік. Вже, наприклад, програми, да, може бути, які більше. Ну, звісно, наприклад, у нас там задум зовсім інший буде на сцені там 150 чоловік. Все залежить від що, який проект, як він, скільки він має в собі. І тих ролей, наприклад, чи музикантів, так само фінансування, це все дуже, дуже багато чого впливає на то. Скажіть, будь ласка, чому саме репертуар колективу складають відомі рок-хіти, чиї обробки творів і в чому саме виникає складність при їх аранжуванні? Чому рок-хіти? Так. Адже ви позиціонуєте себе як симфонічний. Я не можу, абсолютно, я хочу, наприклад, уникнути того, я так само і з менеджером вже скільки разів говорив. Мене є оркестр одного проєкту, ну то це нонсенс. Мова не йде про один проєкт. Чому рок-хіти? Ну, тому що є проєкт цілий «Рок-легенди», який час від часу оновлюється, бо ми працюємо по інших далі проєктах, але от є «Рок-легенди», які час від часу змінюється, це викинемо, це давайте візьмемо, давайте попробуємо, як воно буде звучати. Тобто, щоб я казав, що ми от такі, ми розвиваємося в різних напрямках. Чи все ж таки, чиї обробки творів і в чому саме виникає складність при їх аранжуванні? Чиї складність?
Складність в тому, по-перше, треба вцілити вже так, за скільки років трошки набилася рука стосовно вибору. Вцілити, як воно буде звучати, саме, як воно буде звучати інструментально. Раз, чи з вокалом воно буде йти, чи можна зробити без вокалу інструментальну версію. Тобто, і дуже, повірте, дуже багато, що якраз матеріалу лежить в шуфляді. Тобто, раз попробували. Не пішло, поміняли. Ну, от не йде. Давайте щось от з ним щось там зробимо. Давайте ми підкріпимо щось. Ну, це постійно пошук. Давайте ми от перекромсаємо сольні там якісь партії. Не то. От тільки вона має йти з вокалом, і хоч ти як не крути. А іншу річ береш, все зробив інструменталом, раз, і вона легко її сприймається, і всі знають. Ну, тобто, це постійно пошук, і він доволі тяжкий. Тобто, можна зробити матеріал, який потім... Може нікуди не піти, може лежати або чекати свого часу. То. Телеглядачі пам'ятають концертну програму 2014 року «Музика сердець проти війни», в якому симфонічний оркестр «Бревіс» виконував твори спільно з місцевими колективами. Це, приміром, «Мангуст», «Ворс», «Мерева», «Фаренгейт», «От Вінта». Чия це була ідея на такий відважний крок? І як цю ідею сприймали ж самі колективи і рівненські глядачі? Я пам'ятаю прекрасно цей концерт. Зал був повністю заповнений і були достатньо схвальні відгуки. Що ви можете сказати більше з цього приводу? Така ідея, ідея була, зайшовши на трек і зустрівши м'яча, ми щось поговорили, відомий наш ведучий, який зараз у Львові, поговорили, давай щось. Придумаємо спільне. Ти можеш теж, давай я напишу аранжировки, давай. Я потім пишу, кажу, добре, окей, я напишу, а що далі будемо робити? Давай якось залучимо. Показуючи, що є в нашому місті. Покажемо, є ті. І тому ми якось так і спільно набрали ті гурти. В мене з Атвінта вже було дві пісні зроблено на оркестр. Я вже потім Юрку просто поставив до відома, що маєш в тому брати участь. І ті групи запросили, чи ви не хочете. От, я думаю, дуже... Схвально пішли на то «Фаренгейт», хлопці дуже мені сподобалися, і, наприклад, от в 17-го ми маємо зараз в неділю концерт в Луцьку, то я, наприклад, соліста «Фаренгейта» вже беру з собою, щоб він попробував з нами поспівати. І так само класний матеріал, все зробилися, аранжування так гарно. Проєкт був далий, я так думаю, що просто я потім... Багато чув, а чому не ми? То є певні образи? Не те, що образи, я абсолютно відкритий до співпраці. Я не сказав, я вас не візьму, там, мені не подобаєтесь, там, чи що. Абсолютно такого нема. Давайте пропозиції. От є такий-то матеріал, давай подумаємо, може воно піде на оркестр. Я задоволений. Можна повторити цей, провернути ще раз такий проєкт з іншими так само командами. Хоча це треба вже десь робити, напевно, аж весною, тому що влітку і так буде РПГ проводитися в Рівному, Рівненський пісенний грант, який так само Бревіс буде виконувати з фіналістами на площі пісні їхні. Тобто так само буде зріз, якраз такий якісний зріз, що в нашому місті робиться стосовно молодих виконавців, молодих груп, які вони мають матеріал. Наступним напрошується питання, знову ж таки, вашої творчості. Минулий рік рок-діджей Паті, виступи з онукою. Можете сказати про це більш детально? І які ще новинки чекають на нашого глядача або ж глядача сусідніх областей, в яких ви гастролюєте? Рок-діджей Паті, от так само я про що говорив, що мені є... оркестром одного проєкту, да? Тобто ми розвиваємося. Шукаємо якісь постійно ідеї, як можна повернути туди чи туди, що ми створився гарний був проєкт Rock DJ Party.
Красін просто однозначно, що ми його будемо продовжувати, це однозначно. З Міциком у нас є так само домовленість, що він в цьому проєкті приймає участь і надалі. Просто це зрозуміло, що це літній проєкт для літніх відкритих майданчиків. Майданчиків, так. І тут стикаємося з ситуацією, тобто ми продаємо квитки, чи ми робимо якось це за залученням фінансів з іншої сторони, щоб ми могли на площі, наприклад, не продаючи квитків, запросити безкоштовно, хто хоче, зробити рок-діджей-паті. В Луцьку це вдалося того року, тому що це замок, ми взяли замок, де можна було продати квиток. Я думаю, того року Луцьк відпочив на славу. Тобто, і те саме ми поїхали в Чернівці, так само закрита літня площадка, де можна було продати квиток, щоб я міг потім розрахуватися з усіма витратами і продемонструвати публіці цей що проєкт. Що ми можемо? А онука? Онука? Ну-ка, прекрасно виконається. Ми задоволені, жалено, що ми з ними і співпрацювали, і я думаю, що ми і надалі будемо співпрацювати. Женя Філатов однозначно казав, що все задовільняє. Зараз в них вийшов новий альбом, цей «Відлік», там, де якраз і оркестр «Бревіс» теж прописаний. Вони сюди приїжджали, якраз нас писали. І втішений, що матеріал сподобався, і він використаний якраз в цьому альбомі «Відлік». Що надалі в них буде, я не знаю. Але творчі плани все ж таки творчі є. Якщо вони, звісно, я ж кажу, от над цим альбомом ми так само приємно, що взяли участь в роботі. І побачимо, якщо знов прийдеться так, що вона, команда «Онуки» запросить на гастролі, щоб виступити вживу, то ми тільки, звісно, за. У складі «Бревіса» є представники обласної філармонії. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний той факт, що не завжди на концертних програмах обласної філармонії є повні зали, а концерти «Бревіса» – це майже 100% аншлаги, проблема купити квитки і в більшій мірі повністю заповнені зали. З чим це можете сказати? Так, ви вже нас так по... У мене просто зараз все засяє на голові тут. Ні, я пам'ятаю концерт 2014 року, потім продовжуємо березня. Ні, філармонія є філармонія. Я абсолютно до того добре відношуся. Ну, в кожній області є своя філармонія, яка займається конкретно своїм завданням. Грати так само якісь там цікаві класику, романтику, якісь цікаві проекти. Так само в них є менеджери, так само художні керівники. Тобто, ми вибрали свою шлях, дорогу, і ми по ній йдемо, і як нам вдається, ми починали теж, скільки років тому починали при половину залу, але треба було виступати і себе якось далі продовжувати, якось популяризувати і рекламувати, щоб потім люди все більше знали і приходили на концерти. Тому я тут абсолютно не можу навести ніякі стики і ніяких паралелей. Тобто в них є своє... Свій формат, у вас свій формат. Ми добре товаришуємо і нікому на мозолі не наступаємо. Так що... Тоді наступне питання буде більш зв'язане з такою класичною діяльністю. Планує оркестр в своїх творах, оскільки більшість у вас іде, пишеться як рок-хіти, подати інформацію, виконувати твори саме класичного виконання, і якщо планує, то, приміром, кого би ви з відомих класиків починали би писати аранжування, на які роботи? Ні, я готовий, по-перше, писати нічого не треба, є готові шикарні твори, які б я хотів би виконати, але це однозначно би якось,
І все ж таки я знов наступлю на те, що от, ну, Бревіс такого не може грати, тобто вже сприймають Бревіс більш, більш, ну не то, що про, більш на якесь шоу, більш на якісь... Ні, мова не йде про весь сольний концерт, а мається на увазі, ваша стандартна програма йде і... Ні, серед... ну ми туди не можемо класи, ну, ну хіба що... обробки такі... Ні, ну, ну можна взяти, в нас, і я над тим працюю, зараз трішки, от це що зупинився, але вже десь шість речей вже точно написано, то у нас має бути, ну, ну, зв'язано з українськими рок-виконавцями і такими андеграунд-виконавцями. Тобто це все є. Це в процесі. Тим, це в процесі, я не буду розкривати сильну карту, але це є. Стосовно класиків, як ти кажеш, там якихось, ну то це я ж кажу, це робота філармонії. То ви не будете їм переходити ми на дорогу, так? Да. Ренко за Ренко, що Ренко будь-що. Ну, я би теж з задоволенням то виконав, але я ж кажу, ми вже на іншому шляху, і ми маємо далі туди пробиватися. Хоча робота над іншими проектами завжди є і завжди ведеться. Геннадій, скажіть, будь ласка, про... участь у проєкті «Едельвейс» у танцювальний бум, прем'єра якого відбувалася у 2013 році в Академічному театрі. І невдовзі програма була повторена, зокрема минулого року, в «Текстильнику». Розкажіть більш детально про це. Шикарний проєкт. І «Едельвейс» з Альоною Лєр молодці. І я такі з задоволенням завжди беру участь в їхніх задумах. Зараз вони тогоріч створили бум. Зараз вже, я так знаю, розкуповують на лялькаря. На лялькаря, да, там, де я так само беру участь, але без оркестру. Але ви мене побачите в зовсім іншому амплуа. В зовсім іншому амплуа. Завжди, друзі, завжди мають цікаві ідеї, на які просто кидаюся і підхвачую, і чим можу допомагати. Так що я так само от зараз і відбуваюся з лялькарем. Вони молодці, і в нас домовленість, що в мене наступний проєкт так само буде, що вони будуть в мене брати участь. Це буде виключно ваш проєкт, а вони вже будуть да. Учасником да. Спільним. Геннадій, є в реалізації Бревіса думки щодо постановки опери? І які думки, і що це має бути на виході? Сергій, явно ж просто при розмові чули, і чи є у вас? Є, але не скажу яку і не скажу коли. Бо це буде для Рівного... великою несподіванкою. Великою несподіванкою, взагалі це в Україні буде вперше. Я так думаю, що зараз, ну, просто зараз йде робота по... перемовинах з Великою Британією, і треба по правовим всяким питанням добитися дозволу на виконання, і, а тоді вже піде робота, а тоді вже ми тільки скажемо Рівному, що то буде, коли це буде, буде, і де це буде. І де це буде. Я думаю, що ну, це моя така мрія, яку я однозначно доб'юся. Так що. Ну, я так розумію, мрія, яка досить довго виноситься, чекає свого періоду. Так, вона довго виносилася як ідея, потім ми вже нарешті взялися до якихось конкретних справ щодо ліцензії, потім щодо нот, щодо набору людей, вокалістів, так і масовки, так і режисури, так і сценографії, декорації. Все це зараз просто йде ну, на рівні домовленостей і такої ще такої чорнової підготовки. Тільки в нас буде дозвіл і повний вперед. Ну, не будемо згадувати цей кінець цього тоді року. Тоді я скажу, що це. Тоді... да, не здумайте казати, ні, що ми не будемо розповідати, оскільки ну, знаємо ідеї. Ну що ж, я дякую вам за розмову. Хочу побажати, щоб ваші ці ідеї швидше реалізувалися, втілювалися. І пропоную зустрітися нам через певний період, обговорити, що у вас нового відбулося, як наші плани реалізувалися, да. Які у вас нові ідеї, адже спілкуючись такий досить довгий період, я знаю, що ідей у вас вистачає, часу вистачає, бажання вистачає, головне
Ну, тільки швидше їх реалізація. Адже... Спасибі. Да. Спасибі, обов'язково поділюся з вами і з Рівнем, що у нас робиться на кухні Бревіса. Нагадаю нашим телеглядачам, що в нас сьогодні в гостях був керівник симфонічного оркестру «Бревіс» Геннадій Фіськов.